Створювалася вона в Києві, але ми її сюди взяли і ми її возили по області. Але вона нас зараз актуальна в тому плані, що зараз що робиться на Сході. А це всі плакати, це все свідчення того, що у той час, у 17-32 роках, що робилося теж на Сході. І тому вона, в принципі, в нас ця виставка для того, щоб нагадати ці всі справи, і щоб могли люди подивитися і побачити, і ознайомитися, що воно в ті часи теж не було краще, допустимо, в тій же Донеччині чи в тій же Одещині. Так само це вона зараз, в принципі, вона була до цього, вона цілий рік знаходилася в університетській бібліотеці Полесі Українки. А там якраз ми спеціально туди виставили, аби студенти могли бачити, в бібліотеку приходять, і щоб вони могли бачити, щоб вони могли ознайомитися із фактами, які відбувалися на той час. Як і при Царській імперії, так і при Радянському Союзі історія України замовчувалася, перекручувалася. От. І фактично український народ своєї історії не знає. Це не тільки рядові, там, але грамотні люди, а навіть і багато керівників, і депутати Верховної Ради, і в уряді, і так далі, не знають, тому що часом повторюють такі нісенітниці, а не знають чому. А тому що, а звідки вони могли її знати, коли і в підручниках шкільної освіти, і для вищих навчальних закладів, середніх спеціальних закладів вона не висвітлювалася або в дуже перекрученому стані. І тому зараз, як каже, після проголошення України незалежною, от, повинні були б зразу активно взятися за відтворення справжньої історії нашої держави, от, вивчити. Ну, на превеликий жаль, ви знаєте, що які уряди були, то один, другий, президенти так само. От, Кучма, починаючи вже проросійського погляду був. Ну, а Янукович, само собою.